встановлення пандусів відповідних ліфтів для полегшення пересування людей на візках, а також розміщення табличок зі шрифтом Брайля. Всі ці заходи в рамках програми першої леді України Олени Зеленської наразі впроваджують на теренах Мукачівського району. Який передбачає не лише покращення доступу до будівель та споруд, але і ряд заходів організаційного, інформаційного характеру для того, аби забезпечити доступність і в інформаційній сфері, і в отриманні адміністративних послуг, в отриманні соціальних послуг. Тобто, якщо говорити простими словами, то безбар'єрність – це не просто встановлення пандусів або відповідних табличок, які виконані шрифтом Брайля, це створення таких умов, за яких людина, яка має певні фізичні обмеження, відчуває себе у суспільстві так само, як і здорова людина. За 4 місяці від початку впровадження програми на теренах району вдалося встановити 60 пандусів, 87 кнопок виклику персоналу із відповідними тактильними табличками зі шрифтом Брайля, 7 ліфтів, а також забезпечити безбар'єрний доступ до 24 будівель. Якщо говорити про конкретні кроки, які здійснено, так, то, наприклад, у Свиляві було встановлено 3 ліфти. Це і ліфт для доступу до будівлі Свалявської міської ради, це ліфти біля аптечних споруд, тобто куди потрібно так потрапити особам з вадами зору. Встановлено близько 120 табличок, які виконані шрифтом Брайля і з відповідними кнопками виклику персоналу. Не скажу, що це є такий засіб, який потрібен лише для осіб із вадами зору, адже і, наприклад, мами з візочками, з малолітніми дітьми, так, з немовлятами, теж можуть користуватися цими послугами. До впровадження безбар'єрного середовища залучають і свідомий бізнес. Зокрема, активно співпрацюють з аптеками, адже доступ до таких об'єктів вкрай необхідний. Ми звертали увагу на наших засіданнях нашої робочої групи районної адміністрації з питань безбар'єрності на забезпечення доступу до продуктових магазинів, оскільки це теж є ті об'єкти, які, в принципі, кожного дня людина відвідує, піднімали питання про доступ до релігійних об'єктів. Стосовно аптечних закладів було направлено районною військовою адміністрацією листи на усі великі мережі аптек, які працюють в Мукачівському районі, з проханням, аби бізнес долучився до реалізації заходів безбар'єрності. Пріоритетні споруди або будівлі, які потрібно обладнати для людей з особливими потребами, кожна громада визначила самостійно. І за фінансової спроможності починали роботи. На підставі проведеного в громаді аудиту місцеві ради самі вирішували, що необхідно робити в цій громаді першочергово. Як правило, це встановлення пандусів, покращення стану існуючих пандусів до об'єктів, в першу чергу, соціальної сфери. Тобто це відповідні управління відділів соціального захисту, це, якщо є на території громади, відповідні аптечні заклади, лікарні, ФАПи відповідні. До 2030 року в Україні всі державні та соціальні установи повинні бути обладнані всім необхідним для комфортного перебування українців, що мають особливі потреби. Адже безбар'єрність – це право кожного.